У навчально-виробничому центрі Роман здобув професію адміністратора з організації туризму, а судили стати захисником і до кінця свого короткого життя бути вірним військовій присязі. У цьому навчальному закладі його завжди пам'ятатимуть усміхненим, чуйним хлопцем, успішним студентом. Я не пам'ятаю, коли заходиш в кабінет, щоб його не було на заняттях. Яку потрібну яку ситуацію, завжди відгукувався і допомагав, звичайно, викладачам. Це дуже хороша, порядна дитина. Роман Горкун, наш смайлик, наш хлопчик, який радів життю, завжди посміхався. Вчителі, які його навчали, до цих пір, і ми всі не можемо повірити, що він пішов з життя. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого героя, нашого Романа, щоб всі майбутні покоління пам'ятали, що ця дитина, цей хлопчик загинув за нас, за Україну. Вшанувати пам'ять про Романа Горкуна прийшло до волі людей, які особисто з ним і не були знайомі. Прийшли почтити його пам'ять, стати місце з усіма, почтити, зняти шляпу, поклонитися його рідним. Навіть не знаю людину, який положив свою життя за государство, в якому ми проживаємо, за Україну, це має бути свято для всіх. Здесь проходит очень много мероприятий, но сегодня день скорби. Скорбит весь Покровский район, потому что молодой человек, который в 2015 году закончил это учебное заведение, погиб. Очень больно терять молодых людей. Этот молодой человек – герой. Відкрив меморіальну дошку батько Романа В'ячеслав Горкун. Боєць із позивним «Смайлик» загинув 4 лютого під час виконання завдання в Калиново-Бахмутському районі на Донеччині. Йому було всього 23. Та він не поступався мужністю і відвагою старшим, розповідають побратими. Пожалуйста, не забувайте таких, як Ромка. Він був настоящий мужик. Трагічні сторінки з історії ганебної гібридної війни пишуться й донині. В ній гинуть люди – молоді, кращі сини держави. І медаллю за відвагу та нагрудним знаком за заслуги перед містом Романа Горкуна нагороджено вже посмертно. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор. Цей день.